Таке турецьке кохання. Солодка парочка з серіалу «Корольок, пташка, співоча» і в реальному житті готуються до весілля. Пригадаємо, як зароджувалися почуття між акторами, що завоювали серця мільйонів українських телеглядачів. Зітхання по-турецькому. Зірки з серіалу «Корольок, пташка, співоча» Бурак Ощевіт і Фахріє Евджен презентують у Стамбулі нову романтичну стрічку. Усі в очікуванні першого спільного виходу закоханих. Вітаю, Фахріє! Дуже приємно з вами познайомитися. Маємо для вас невеликий подарунок з України. Ваша героїня Фаріде у серіалі «Корольок, пташка, співоча» полюбляє тюрбани та хустки. Ми ж хочемо подарувати вам традиційний український головний убір – вінок. Дуже мило з вашого боку. Він не перевершений, надзвичайно гарний. Дякую вам. Та ви наче справжня українка в ньому. Дійсно? Дякую. Ви народилися та виросли у Німеччині, у турецькій родині, і вже дорослою переїхали до Стамбула. Де зараз комфортніше почуваєтеся? Яку країну вважаєте своєю рідною? Я знаю, що ви обожнюєте сніг, але ж його практично не буває в Стамбулі. Так, я дуже сумую за снігом. Тут практично завжди світить сонце. Думаю, ви мене розумієте. Я звикла, аби 3 зимових місяці було холодно та лежав сніг. Але я все одно обожнюю Стамбул. У мене тут так чудово складається кар'єра. Це гарне, величне та веселе місто. Мені тут дуже добре. Наприкінці минулого року вас визнали найстильнішою акторкою Туреччини. А тиждень тому ви стали обличчям відомого косметичного бренду. Як збиралися на прем'єру? Поділіться своїми секретами такого розкішного вигляду. Цю сукню ми створили спеціально для цього вечора. Мені хотілося сяяти, адже сьогодні для мене особливий день. Саме тому тут на горі так багато каміння та блискіток. А ось низ такий елегантний. Звісно, я ретельно стежу за собою. Адже це моя робота. Камера завжди додає кілька зайвих кілограмів, тому я постійно займаюся спортом, правильно харчуюся та п'ю багато води. У фільмі «Любов схожа на тебе» у вас з Бураком Ощевітом було екранне весілля. Для кожної дівчини приміряти весільну сукню – особлива подія. Чи сподобалася вам роль нареченої? Чесно кажучи, це не перше моє кіновесілля. І раніше траплялися мені такі зйомки. Але цього разу все дійсно було по-особливому. Я сама брала участь у створенні цієї весільної сукні. Вона мала виглядати просто та цнотливо. Зніматися у цих сценах було справжнім задоволенням. Мене переповнювали неймовірні. Вірні почуття. Для цього проекту ви продемонстрували ще один свій талант. Самостійно виконали одну з головних музичних тем. Є, можливо, думки про співочу кар'єру? Ні, можна сказати, що це моє хобі. Актори мають бути універсалами. Якщо я вмію керувати власним голосом, чому б не використати це в роботі? Це лише допоможе мені розвиватися як акторці. Я зробила це із задоволенням, але ніяких серйозних амбіцій у музичній індустрії у мене немає. Дякую за інтерв'ю. Були раді познайомитися особисто. Передасте привіт своїм українським шанувальникам. Hi, Ukrainian. Привіт, Україно. Ми любимо тебе. Дякую за такий інтерес до нас. А українською? Якщо це не дуже складно. Привіт, Україно. Привіт, Україно. Yes. Okay. Привіт, Україно. Рада знову вас бачити. Ми зустрічалися саме напередодні вашого 30-річчя. Зрештою, як відсвяткували та чи отримали сюрпризи від друзів, на які так сподівалися?
Перш за все, хочу подякувати, що ви поруч у такий відповідальний день. Мені дуже приємна така увага з України. Через метушню із закінченням роботи над цим фільмом «Любов схожа на тебе» особливих святкувань ювілею не було, але можна сказати, що ця прем'єра і є мій головний подарунок. Адже сьогодні я дебютую і як продюсер, і як співавтор сценарію. Дуже хвилююся. У вас сьогодні великий день. Наші вітання. У цьому фільмі ви зіграли власника невеличкого ресторану. Все, як у реальному житті. Адже ваш власний ресторан просто за рогом. Ваша правда. Можливо, той факт, що я сам володію рестораном, допоміг мені швидше вжитися в образ Алі. Але, власне, на цьому наша схожість закінчується. Коли він до нестями закохується у героїню Фахріє Євджен, то робота відходить на другий план. Я ж завжди намагаюся зберігати холодну голову. Довкола вашого приватного життя так багато пліток. Усі обговорюють ваші романтичні стосунки з Фахріє Євджен. Ніби ваш екранний роман у серіалі «Корольок пташка співоча» утілився у справжній службовий роман у житті. Так, до нас Фахріє надзвичайна увага преси та й пересічних людей. Але з акторської точки зору це настільки звеличує. Це означає, що наші проекти успішні та популярні. Така вже наша професія – завжди бути на людях. Ми повинні до цього призвичаїтися. Так, нам з Фахріє важко, але ми щасливі. Під час нашої минулої зустрічі ви анонсували нам кардинальні зміни в образі. Що ж, тепер Бурак Ощевіт не вусач, а бородач. Чи подобається це вашим близьким? Думаю, я подобаюсь їм у будь-якому вигляді. З вусами, бородою чи без неї. Чоловіки не дуже люблять голитися, тож суто з практичних міркувань зараз мені набагато простіше. Борода – логічне продовження вус. Насправді ж це все заради зйомок. Султан говорить? На червоній доріжці кінопрем'єри виконавець ролі Сулеймана Пишного у «Величному столітті» Халід Ергенч з дружиною. Вас, українське телебачення. І яким же вітром вас сюди занесло? Ми приїхали на цю прем'єру, адже турецькі актори зараз надзвичайно популярні в Україні. Приємно чути. Я бачу, ви у гарних стосунках з колегами із серіалу «Роксолана. Величне століття», якщо прийшли підтримати Балібея Бурака Ощевіта на його прем'єрі. Та ми майже всі актори – близькі друзі. Кіноринок у Туреччині не такий великий, тож ми усі знайомі один з одним, або ще з театрального інституту, або зі знімальних майданчиків. Ми стали друзями і підтримуємо стосунки після «Величного століття». Ми з дружиною дуже любимо і Бурака, і Фахріє. Не так часто бачимося через завантаженість знімальних графіків, але коли зустрічаємося, то нам завжди є про що поговорити. Нещодавно вас визнали людиною року в Туреччині. Пишаєтесь таким почесним титулом? Для мене це була несподіванка. Це приємно, але мало впливає на моє реальне життя. Проте я був щасливий отримати таке гучне звання. Бергюзар, вашій витримці можна позаздрити. Адже у вашого чоловіка багатомільйонна армія прихильниць. Як ви ставитеся до того, що Халід – секс-символ не тільки в Туреччині, а й по всьому світу? Справді. В Україні жінки божеволюють від султана. Як така популярність впливає на ваше життя? Ми важко працюємо і отримуємо за це певні бонуси. Але ми живемо, як більшість сімей. Коли двері нашого будинку зачиняються, ми звичайнісінька родина. У нас маленький син. Ми ходимо з ним на прогулянки, у парк, вечерюємо разом. Слава і популярність зовні, а всередині, за дверима нашого дому, у нас звичайне життя. Ваш син мріє стати актором? Вам би цього хотілося? Одному Богу це відомо. We'll be right back.